Привіт, друзі! Привіт всім, хто зайшов на канал Репетитор з математики. Хто далі хоче розглядати приклади з підручника ІСТЕР «Математика 10 клас», будь ласка, запрошую на мій урок. Сьогодні, по проханням моїх підписників, пропоную розглянути з 5-го параграфа «Паралельність площин» приклади 5.31, а також приклади з 5.40 по 5.42. І так вперед. Приклад 5.31. Основи трапеції паралельні площині альфа. Чи можна стверджувати, що площина трапеції паралельна площині альфа? Запишемо, що нам дано. Нехай А і Б – це основи трапеції. Тоді ми знаємо, що у трапеції основи паралельні, тоді А паралельно Б. І також ці основи паралельні площині альфа. Тобто і А паралельно альфа, і Б паралельно альфа. І також ось ці основи належать деякій площині, нехай бета. Намалюємо це. Подивіться, вся площина бета, і в ній лежить певна трапеція з основами А і Б. Так от, треба сказати, чи можна стверджувати, що площина трапеції, А, тобто площина бета, паралельна до площини альфа. Давайте згадаємо, наслідок з ознаки паралельності площин, це теорема 1, говорить, що якщо дві прямі, А і Б, які перетинаються однієї площини, паралельні іншій площині, то ці площини паралельні. А давайте тепер подумаємо, які нам задані прямі, які паралельні до площини альфа. А нам задано, що А і Б, основи трапеції, паралельні до площини альфа. А вони перетинаються? Ні, вони не перетинаються, вони також паралельні між собою. Тому в цій задачі дві прямі А і Б паралельні, і вони між собою, вони паралельні до площини альфа, але вони між собою не перетинаються. Тому повна умова для підтвердження паралельності площин альфа і бета не виконується. Тоді можлива така ситуація, що альфа і бета перетинаються по деякій прямій С. Зобразимо цю пряму С. І тоді, подивіться, можна побудувати дві прямі А і Б, які будуть паралельні відповідно до прямої перетину площин до С, а значить вони будуть і паралельні до площини альфа, тому що пряма С належить як бета, так і альфа. І тоді, побудувавши таку трапецію, ми бачимо, що умова не порушується, тобто основи А і Б паралельні до площини альфа, а вони паралельні до прямої С, яка лежить в альфа, але при цьому альфа і бета перетинаються по деякій прямій С. Тому навіть на питання, чи можна стверджувати, що площина трапеції і площина альфа паралельні, ні, відповідь не можна. Площини альфа і бета, дивіться, можуть бути як паралельні, це один із випадків, але, в принципі, вони можуть і перетинатися. Далі йдемо. 5.40. Два промені з початком у точки Б, дивимося зразу на малюнок, перетинають одну з паралельних площин в точках С1, Д1, а другу ось з паралельних площин у точках С2 і Д2. Знайдіть довжину відрізка С2, Д2, якщо відомі відрізки С1, Д1, Б, С1 і Б, С2. Запишемо, що нам задано. Ці відрізки, які задані, вкажемо. І далі давайте думати, що випливає з того, що у нас є дві паралельні площини, і якось вони перетинаються ще двома лініями, двома променями з початком в точці Б. Згадаємо, що через дві прямі, які перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. В нашому випадку, дивіться, через дві прямі BC2 і BD2 можемо провести площину гамма і до того ж тільки одну. Тоді оця площина гамма якби перетинає дві паралельні площини. Тоді згадаємо першу властивість паралельних площин. Якщо дві паралельні площини, а вони нам задані по умові як паралельні, перетнути третьою, яку ми побудували, гамма, то прямі перетину будуть паралельні. А прямими перетину є С1, Д1 і С2, Д2. Отже, ми довели, що С1, Д1 паралельно С2, Д2. А якщо це так, то ще уявимо, що нехай один із променів B, C2 – це січна, яка перетинає дві паралельні, ось ці прямі. То кут, подивіться, B, C1, D1, ось цей кут, буде дорівнювати куту B, C2, D2.
тому що паралельні прямі перетинаються однією січною. А також у нас ще є кут B, він спільний для двох трикутників, для ось цього маленького і для ось цього великого. Тоді можемо сказати, що трикутник, подивіться, BC1D1, подібний до трикутника BC2D2 за першою ознакою подібності, тому що в цих трикутниках два кути рівні. Ось цей спільний і ось ці два, як такі, які лежать при паралельних прямих. Тепер з подібності трикутників можна виписати пропорційні сторін. Будемо брати сторони з маленької, відносити до великого. Дивіться, BC1 з маленького трикутника так відноситься до BC2 з великого, як C1D1 з маленького до C2D2 з великого. Записали пропорцію, а тепер дивимося, що у нас є, підставляємо зразу цю пропорцію. BC1 – це 10, BC2 – ой, тут помилочка, BC2 – це 15, CC1 у нас 8, і C2D2 у нас невідомо. Виражаємо з цієї пропорції по правилу крест-накрест, це буде 15 помножити на 8, поділити на 10. Скорочуємо 15 і 10 на 5, тут залишається 3, тут залишається 2. 8 ділимо на 2 – 4, 3 на 4 множимо, буде 12 см. Отже, ми знайшли відрізок C2D2, 12 см, довівши, що у нас два подібних є трикутника, більший і менший, і записавши пропорційні сторін з цих подібних трикутників. Далі йдемо. 5,41, заданий куб на малюнку 5,16, М середина C1C. Побудуйте через точку М площину, паралельну площині AD C1. Ось вона зображена літерами. Якщо повними літерами, то це, подивіться, AD C1 B1. Ось ця площина. Давайте подивимось, що у нас по умові задачі М – це середина C1. Давайте побудуємо точку L як середину DC. Тоді у нас вийде, що пряма ML – це середня лінія трикутника DC1C. Тому що проходить через середини сторін. Як середня лінія, тоді ML паралельна до третьої сторони, до C1D. Тепер побудуємо ще точечку K як середину відрізка AB. Тоді KL буде паралельно до AD, тому що проходить через середину в квадраті відповідно сторін. І тепер, подивіться, у нас в площині AD C1 ми можемо виділити пару прямих, а це AD і DC1, які перетинаються в точці D. А тепер в площині MLK ми також бачимо, що прямі ML і KL перетинаються в точці L. Та ще й ми зуміли довести, що ось ця пара прямих з однієї площини паралельна до пари прямих з іншої площини, тобто ML паралельно C1D і KL паралельно AD. А якщо це так, якщо пара прямих з однієї площини, які перетинаються, паралельні парі прямих з іншої площини, то за ознакою паралельності площин ці площини є паралельними. Тобто AD C1 площина паралельна KLM, але ми її ще не добудували. Щоб добудувати її, добудуємо ще дві прямі. Подивіться, ми побудуємо KN таке, що паралельно LM, тобто N тоді буде серединою B1B, і відповідно пряма NM буде паралельна KL. Тобто ось ця площина MLK, вона буде паралельною до AD C1. І ще одне завданчико розглянемо, 5,42, заданий куб на малюнку 5,17. Доведіть, що площини A1, C1, D, зображений в вигляді трикутника, і AB1, C, позначений пунктирними лініями, також у вигляді трикутника, що ці площини паралельні. Згадаємо ознаку паралельності площин. І будемо шукати, розглядати ці площини і шукати пари прямих, які перетинаються, та ще паралельні. Дивіться, в площині в першій A1, C1, D існує дві прямі, які перетинаються.
не тільки ці, але ми візьмемо цю пару. Подивіться. А1С1 перетинається з С1Д в точці С1. Ось перша пара прямих. Далі в другій площині АВ1С пунктирними лініями позначена. Також виділимо пару прямих, які перетинаються. Це АС перетинається з АВ1 в точці А. Тепер подивимося, що ці пари прямих, які перетинаються, чи паралельні між собою. Давайте глянемо. А1С1, А1С1 паралельно АС, як дві прямі, які не мають спільних точок. І так само глянемо С1Д паралельно до АВ1. Також немає спільних точок, не перетинаються паралельні прямі. А отже, ми побачили, дивіться, що є дві прямі А1С1 і С1Д, які належать одній площині, позначена А1С1Д. І ці дві прямі перетинаються і паралельні двом іншим прямим, відповідно, АС і АВ1, які також перетинаються і лежать в іншій площині, вже позначені пунктирними лініями АВ1С. То за ознакою паралельності площин, ці площини є паралельними. Тобто ми довели, знайшовши пару прямих, що перетинаються в одній площині, які паралельні до пари прямих, що перетинаються в іншій площині, довели паралельність площин. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо виникли питання, задавайте. Буду дуже вдячна за лайк, це допоможе моєму каналові. А взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо далі ще разом розбиратись з новими прикладами по алгебрі та по геометрії, а також по стереометрії. А також будемо готуватись до ДПА і ЗНО з математики. До нових зустрічей! Все буде Україна!